Усім привіт! Ми Zeta Group. Сьогодні хочемо показати вам ось такі шестигранні прошивки, які ми нещодавно зробили. Тож, давайте подивимось, як вони працюють. Щодо цих прошивок. Їх ми виробляли з інструментальної сталі ХВГ. Відео про це ви можете подивитись в наших попередніх випусках. Посилання під відео. Як і в той раз, ми зробили прошивки комплектними з двох номерів. Спочатку начерно проточили обидві та відправили їх на термічну обробку у вертикальному стані, щоб мати мінімальне биття на чистовій проточці. Далі ми встановили їх в фрезерний верстат та надали форму кожному зубу шестигранника. Ну що ж, маємо майже дві однакові деталі, які мають внутрішній шестигранник. І на одній з наших деталей ми будемо робити специфічне фрезерування. Ось такою от фрезою. А що це за фреза? Я вважаю, що нам може підказати наш технолог. Ігор, а розкажи нам пару слів про цю фрезу. Відпрацьовував фасоном восьмизубу фрезу Ластівчин хвіст під 17 градусів з кобальтовим напиленням, яку ми замовили у дружнього машинобудівного підприємства. Та я про неї нічого не розкажу. Перед обробкою цією фрезою нам потрібно було вигризти м'ясо, і це ми зробили фрезою з механічним кріпленням та пластинами до неї ЦВКТ 0502. Ну а після цього наша фасонна фреза профрезерувала потрібний нам кут 17 градусів. Ну а ось отак виглядає наша деталь після фрезерування. Якщо пильно придивитися, можна побачити форму ластівчиного хвоста. Ну ось так. До речі, ледь не забув, наш ж був розіграш. Тож, ви написали багато коментарів, та ось ці дві людини виграли. Ось ваші чашки, вони йдуть до вас. Нам сподобалось читати ваші коментарі, тож продовжуйте писати нам їх під відео і ми розіграємо ще декілька чашок. Ну, говорячи зокрема про соціальні мережі, підписуйтесь на наш TikTok та Instagram, бо ми... Чекай! Хуй собі. Ти забув розповісти ще й про таку фрезу. Про монолітну чорнову фрезу з спеціальними стружколомами для обдирки. Хоча в обробці зубів зірочок немає нічого надскладного, але цей процес займає багато часу і витрачає багато інструменту через значну кількість металу, який необхідно видалити. Так, за допомогою цієї фрези ми здобули прискорення обробки в 500%, а саме з 15 хвилин зменшили його до 3 хвилин. Це прискорення, на жаль, потребує від нас використовувати чистову фрезу після обдирочної, тому що через стружколамні зуби, яким вона й зобов'язана своїй високій швидкості обробки, шорсткість поверхні деталі заставляє бажати ліпшого. Ми також розширили кількість зірочок, які оброблюються за одну операцію, до 3, для раціонального використання часу наших операторів.
Ось таке цікаве відео вийшло у нас цього разу. Не забувайте ставити лайки, обов'язково коментуйте наше відео, бо ви можете виграти чашку. З вами була Zeta Group. Підписуйтесь. І підписуйтесь на канал.